телеканалі UA Рівне час новин у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Сфотографуйся поруч зі спорудою, якої скоро не буде. У Рівному запустили флешмоб задля збереження будинку 18-го століття. Мені болить. Болить, коли руйнуються останні краплини нашого міста, історичні. Магія срібла. Виставку фотографій, зроблених на плівку, відкрив у Рівному фотограф Олег Нестеренко. Фотографія, зроблена на плівку, вона дійсно якась магічна. Вона трошки відрізняється від цифрової фотографії. Волейболісти НУВГП переграли команду Міжнародного економіко-гуманітарного університету у фінальному матчі волейбольного турніру серед чоловіків. Сфотографуйся поруч із спорудою, якої скоро не буде. Такий флешмоб запустила у соцмережах краєзнавиця Галина Данильчук і оприлюднила перше фото поряд із будівлею на вулиці 16 липня. Мені болить. Болить, коли руйнуються останні краплини нашого міста, історичні, які б могли привернути увагу туриста. Ці фото у соцмережу Facebook виклала Галина Данильчук, яка працює у Рівненському краєзнавчому музеї. Кілька останніх років ця будівля стоїть пусткою. Раніше тут було кафе «Русана», згодом піцерія. Краєзнавиця розповідає, що ця споруда – одна із найстаріших у місті, побудована орієнтовно в кінці 18-го, на початку 19-го століття. Це час Любомирських, коли вони мали розкішний палац тут, і все, що було навколо, це належало їм. І один із цих будинків, який до сьогодні в такому жалюгідному вигляді зберігся, слугував їм як об'єкт, де знаходилися охоронці палацу. Це такий військовий, міні-військовий об'єкт тої доби Любомирських. Він відповідав духу часу, коли він був побудований. Це така відповідна архітектура містечкова. Цей будинок перебуває на балансі управління комунальною власністю, тобто належить громаді Рівного. Із 1992 року приміщення перебуває в оренді. У відділі комунального майна Рівненського міськвиконкому повідомили, що останні роки будівлю орендує товариство з обмеженою відповідальністю «Русана Плюс» та щомісяця сплачує до бюджету майже 3,5 тисячі гривень. Договір оренди діє до 15 квітня 2020 року. На даний час будівля зачинена, оскільки орендар отримав дозвіл на проведення невід'ємних поліпшень. А там плануються роботи капітальні і, наскільки мені відомо, необхідний дозвіл на виконання будівельних робіт. Для цього він звернувся для оформлення земельної ділянки. Орендар несе відповідальність за нанесення збитків перед орендодавцем. В разі погіршення стану ми можемо звернутися до суду. Тарас Максименко, керівник управління культури Рівного, розповів, що незабаром цей дім здобуде статус пам'ятки місцевого значення. Тоді зруйнувати його та збудувати щось нове буде неможливо. Поки це історична будівля, нововиявлена пам'ятка, яка зараз статусу не має, але в процесі отримання статусу. Як тільки буде історико-архітектурний опорний план, вона вже буде мати початковий статус, що будівлю руйнувати не можна. Це питання 2-3 тижнів. Я би пропонував все-таки думати про збереження цієї пам'ятки в контексті якогось бізнесу, який збереже цю пам'ятку. Зберегти його не важко, на мій погляд. Він ще не став таким абсолютно поруйнованим. Найби була там кав'ярня. Але найби він зберігся таким, як він був побудований в той час. Із орендарем нам поспілкуватися не вдалося. Товариство «Русана Плюс» зареєстроване в цьому ж приміщенні. Тут ми нікого не застали. Номер телефону, який вказаний у реєстраційних документах, недійсний. Журналісти UA Рівне готові надати слово представникам фірми. Оксана Туз, Микола Штемпель, Микола Мельничук. Новини UA Рівне. У Малинівському районі під час пожежі загинув чоловік. Повідомлення про пожежу в селі Острів рятувальники отримали о 1-й годині ночі. Там горів житловий будинок. В оселі рятувальники виявили тіло 49-річного чоловіка. Житловий будинок вогонь знищив повністю. Причину пожежі встановлюють.
4 протоколи на водіїв, що кермували автомобілями на підпитку, склали поліцейські завдяки активістам проєкту «Підбуль Рівне». Як повідомляє прес-служба патрульної поліції, в одному з випадків пасажир зупиненого авто сів за кермою, розпочав рух у напрямку Ювілейного. На перехресті вулиць Соборної та Вербової «Тойота Ленд Крузер» зіткнулася з відбійником. Чоловік спробував втекти, але його затримали поліцейські. Окрім того, активісти повідомили поліцію про підозрілу особу. У громадянина під час поверхневої перевірки виявили предмет, схожий на зброю. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Як ми вже розповідали, проєкт «Підбуль Рівне» стартував у нашому місті вчора. Його учасники – це водії, які мають час і можливість на громадських засадах патрулювати вулиці на машинах та слідкувати за власниками авто, які на підпитку сідають за кермо. Магія срібла. Виставку під такою назвою відкрив у Рівному фотограф Олег Нестеренко. Усі фото, які увійшли до експозиції, зроблені на плівку камерами різних типів та марок. Це перша персональна виставка фотографа. На її відкритті побували і наші журналісти. Назва пішла від розуміння того, що в плівковій фотографії, в самій плівці є присутнє срібло. Тому виставку я назвав «Магія срібла». Для мене особисто фотографія зроблена на плівку, вона дійсно якась магічна, вона трошки відрізняється від цифрової фотографії. Для мене плівка вона є більш природним матеріалом для зйомки, ніж цифра. Усі ці фотографії зроблені на плівку фотоапаратами різних марок та типів. На знімках переважно люди. Це, мабуть, саме складна фотографія. Набагато простіше вийти на точку зйомки, попрацювати з пейзажем, знайти якийсь ракурс в архітектурі і зробити знімок, не передавши емоцію. Щоб цим займатися, це треба мати терпіння. Немає такого, що ти зробив знімок, подивився на екран, побачив, що там. Ні, мені не підходить. Давай ще раз зніму. Перед тим, як натиснути власне на кнопку спуска затвора, ти повинен подумати. У житті фотографа це перша персональна виставка. Мені подобається практично всі фотографії. Мені подобаються усі фотографії, особливо ті, де є емоції людей. Я взагалі надаю перевагу плівці. Може, це через те, що у мене вік такий. Але цифра мені не цікава. Ну, це не цікаво. Особисто мені ця виставка цікава тим, що я сам починав з плівки. Ось ще більше 15 років тому, і я знаю, наскільки відрізняються принципи фотографування на цифрову і на плівкову камеру. Тобто, маючи ролик плівки в 36 кадрів, ти 100 разів подумаєш першим натискнути на спускову кнопку. І, відповідно, не бачачи миттєво результат, який ти щойно зафіксував, це перетворюється зовсім в інший вимір фотомистецтва. Переглянути експозицію можна у виставковій залі фотоклубу «Грант». Виставка «Магія срібла» там діятиме до кінця червня. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк. Новини ЮА Рівне. Продовжить наш суботній випуск традиційна рубрика «Новини країни». У ній ми розповімо про цікавинки з Львівщини, Тернополя, Ужгороду, Вінниці та Хмельницького. На Львівщині відкрили Бескидський тунель. Він другий за протяжністю в Україні. Довжина тунелю становить 1765 метрів, а глибина – 180. Новий двоколійний тунель зможе пропускати до 100 пар поїздів на добу. Основне призначення тунелю – вантажні перевезення у напрямку Західної та Центральної Європи. Першим його перетнув пасажирський поїзд із Закарпатської області у Львівську. Ваші аплодисменти! Від цього моменту офіційно залізнодорожній рух по Бескидському тунелю є відкритим. 44 пари поїздів теоретично могли пройти через старий тунель. Практично значно менше було через те, що необхідно було очищати постійно взимку тунель від льоду, який не мерзав. Новий тунель може пропустити 100 пар поїздів. Погодні умови дошкуляли, коли починали будувати. Ну і в тунелі умови тяжкі були, та димленість, та газованість, мокро, сиро, грязно. Тяжка робота. До
Тернополянин Сергій Коновал разом з 12 українцями розпочав велопробіг «Чумацький шлях» в Америці. За 100 днів на велосипеді планують проїхати 10 тисяч кілометрів – Сполученими Штатами Америки та Канадою. Вони стартували у Лос-Анджелесі. У подорож вирушили, аби розповісти місцевим жителям про події на сході України та зібрати гроші на допомогу пораненим бійцям. Нарешті ми добралися до цього ключового моменту, де ми починаємо нашу подорож. Ось ми знаходимося в Лопатинському, Черкові, Голодомор. Ось це символічний такий старт. І наступна наша точка буде це Санта-Барбара. Пластиковий таз, ручка від швабри, частини від старої гітари та мотузка для білизни. Із цих речей в Ужгороді створили контрабас. Відбулося це в рамках майстер-класу в центрі міста. За словами музикантів, метою цього майстер-класу є популяризація простої вуличної музики. Ми робили два інструменти, які ми часто використовуємо. Це тазобас, себто замінник контрабасу, і канджо, банджо з консервної банки. Це все традиційні інструменти, які в американській традиції на початку 20-го століття використовувалися виключно з того, що у людей не було грошей на нормальні музичні інструменти, і вони робили їх з чого завгодно. Ми любимо показувати, що це не складно, ми любимо показувати, що музика може ховатись абсолютно в будь-якій речах. Спорт розвиває людину. Ми віримо у спорт. Під такою назвою у Вінниці провели спартакіаду для людей із інвалідністю. Змагання відбулося на стадіоні Центрального парку. Упродовж кількох годин учасники грали в шашки, настільний теніс, баскетбол, флорбол, сорсо та пейнтбол. За лідерство також боролися у перегонах на візках, фрізбі, дарці та китках літаючих тарілок. Міську спартакіаду для людей із інвалідністю у Вінниці проводять 7-й рік поспіль. На старт! Марш! Завдяки таким змаганням люди виїжджають, показують свої навики. Вони можуть потім оприділити определений напрямок виду спорту і розвиватись подальшому в ньому. Ось їздити на різні чемпіонати, турніри. Хмельничанка Альона Вересняк стала чемпіонкою Європи з кіокушінкай карате в польському місті Вроцлав. Українській чемпіонці присвоїли звання майстра спорту міжнародного класу. Горка була досить таки якби сильно зміщувалася, досить таки непогана техніка в неї була. Проте мені вдалося якби заробити в азарі, це напівперемога, якби я її пробила, думаю, що перемога була досить таки непогана. Саме до цього чемпіонату ми підходили до нього досить серйозно, тому що декілька чемпіонатів поспіль ми виступали, і Альоні ніяк не вдавалося війти в призову четвірку. Завжди вона зривалася в чвертьфіналі. Японська акіта, вельшкорг, кане корсень, ньюфаундленд, 80 порід собак представили на щорічній виставці у Рівному. Організував її обласний осередок кінологічної спілки України. Головна мета турніру – визначити чотирилапих, які повністю відповідають критеріям своєї породи. Гарні! Сьогодні відбувається перша з двох національних виставок рангу CAC-UA, які мають відбуватися в ці вихідні. Сьогодні «Скарби Суренжу» і завтра «Кубок Рівненщини», також національна виставка. Сьогодні представлені більше 80 порід собак, близько 250 всього собак. Гості приїхали до нас з різних міст України, найдальше, мабуть, це Кропивницький, Кіровоград бувши, Київ, Львів, Івано-Франківськ, Ужгород. 100 раз, да. Давай цілуватися, давай. Ну, ми переживаємо. Цього ньюфаундленда звати Абі. Їй 20 місяців. Дуже хороша така лагідна порода, я їх просто обожнюю. Просто обожнюю, я не знаю. Такі вони дуже домашні. Самий головний уход – це уход за шерстю. Все. Якоїсь особливої дресировки вони не потребують. Вони в мене всі розуміють чоловічу річ. Більше я з ними ніяк не розмовляю. Доця, синок.
Дред – німецький ях-тер'єр. І це вже його четверта виставка. Серед нагород Дреда є відзнаки і міжнародних змагань. Призер Європи, значить, на міжнародних змаганнях третє місце зайняв. Тер'єри – це, певно, самі злобні собаки між мисливськими собаками, але ну, також воно багато залежить від того, як ти з собакою працюєш. І... Чим більше займатися також, можна добитися результату такого, значить, що також їх послушання на великому рівні, на високому рівні. Відбувається експертиза собак у рингах, і в рамках національної виставки у нас відбуватиметься сьогодні ще 5 монопородних, тобто спеціалізованих виставок, і в завершенні рингів буде відбуватися ще best-in-show, де будуть вибрані кращі бебі серед всіх порід, кращі цуценя серед всіх порід, кращі юніор, кращий ветеран, краща племінна пара, ну і в фіналі краща собака виставки. Тетяна Климчук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне. Команди Національного університету водного господарства та Міжнародного економіко-гуманітарного університету зустрілись у фінальному матчі волейбольного турніру серед чоловіків у заліку міської спартакіади Рівного. Обидва суперники до своїх лав залучили студентів-легіонерів, які виступають у клубах чоловічої волейбольної суперліги. Хто у підсумку переміг, знає Роман Сварида. У фінальному матчі волейбольного турніру серед чоловіків залік міської спартакіади серед вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації зустрілися команди Міжнародного економіко-гуманітарного університету та Національного університету водного господарства і природокористування. Саме ці суперники розігрують між собою золоті медалі змагань упродовж понад 10 років поспіль. Це таке дербі. МГУ готується на нас на протязі року. І це нормально, тому що якщо є, скажімо, хороший суперник, то стимулює дорослу. У двох попередніх сезонах сильнішою була команда НОВГП. Аби повернути волейбольну корону Рівного до МГУ, підтримати міжнародний університет, приїхали його студенти, які виступають у клубах української волейбольної суперліги та за кордоном. Це Роман Яцута, Роман Резніков та Ігор Вітюк. Відіграв всі матчі і кваліфікацію, і зараз фінальну частину. Певно, що це не є суперліга України, але дуже багато вихованців з водного університету і з регії, які виступають в командах вищої ліги і суперліги. Тобто фінальна частина досить така конкурентоспроможна. Першу партію матчу виграла команда НУВГП, яка цим же складом виступає у вищому дивізіоні студентської ліги чемпіонату України. У другій рахунок зрівняла команда МГУ 26-24. Вже 2 роки підряд ми ніяк не можемо зійти з цієї якоїсь чорної полоси, або до того десь, не знаю, років 10 водний університет не міг нас виграти. А це вже щось 2-4 роки ми не можемо щось в фіналі проіграти. У двох заключних партіях знову сильнішою була команда Національного університету водного господарства, яка виграла свій 3-й поспіль фінал волейбольного турніру «Спартакіади». Наша команда молода, але ми працюємо на ігрні зв'язки, і іменно це спрацювало. Взаємодія гравців. Наш Коля Куранов, він також ігрок суперліги. В цьому році він виграв бронзову медаль у складі новатора Хмельницького і виконав норматив майстра спорту. Так що і за 2 гравцями нашими також є бажання команд суперліги. Загалом участь у волейбольному турнірі серед вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації в залік міської спартакіади брали 8 команд. Команди були розподілені на 2 підгрупи, де грали по коловій системі, і потім змагання відбулися навхрест, тобто півфінали. Перше місце з групи А грало з другим місцем групи Б. Відповідно, перше місце з групи Б грало з другим місцем групи А. Вже наступного вівторка в рамках спартакіади стартують змагання з футзалу. Роман Сверида, Роман Шикунець. Новини ЮА Рівне. На цю годину у мене все. Ще більше новин шукайте на нашому сайті, долучайтесь до нас і в соціальних мережах Facebook та Twitter. Я ж з вами прощаюся. У студії працювала Тетяна Климчук. До зустрічі і нехай щастить!